Ось так спеклася наша домашня колбаса. Отака система. Півники. Печемо свій хліб. Зимою переважно печеться, а весною свій домашній. Це тільки розпалили. Дим йде добре. І ми сьогодні коптимо. Отакий макар коптілки. Йде фруктові. Переважно тут так і роблять. І це у нас буде колбаса. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярик Мазур. І сьогодні у нас буде начинка колбаси. Так починаємо вручну. Начиняємо. І копчення у нас буде не копчення, а ми будемо в духовці. Домашню робимо. Зараз детальніше покажу, розкажу, як робив м'ясо. Отаке м'ясо. Тут є фарш, свиний, говяжий і також кусочки різаного м'яса. Це в кучу добре перемішали, вкинули солі, перчику вкинули, трохи часнику, улили водички, добре перемішали, дуже добре перемішали. На смак пішли, зробили таку котлетку, попробували, дуже смачно. І начиняємо. Начинимо наші ці, хто любить копчену, пару штук залишу на копчення, а решту ми в духовці зробимо домашні ковбаси. Ну, так як в нас теж люблять їх і діти краще навіть, чим копчену. Зараз покажу ковбаси, як вони. Але все вручну. Небагато є. Ну, скільки буде. Захотіли дівчата домашнього. Ось так іде. Зараз зав'яжеться з двох сторін і все. Тут непогано ще одне, що можна, якщо хочете, навіть шок-кеші можна купити в тому самому магазині. Непогано. Там 10 метрів чи скільки. І ось такий результат. Переважно тут так і роблять, щоб поросять не чистить кеші. Пішли, купили собі 50-60 гривень, 10 метрів. І все. А так ми поки на цей, потім витриться і буде суперово. Ось такий у нас результат, виходить, колбаси. Пишемо, як ви робите домашню. Ну а решта я покажу вже, як будемо пекти і як спечеться. Дивимося відео. Буде інтересно впереді. І це у нас буде колбаса по-домашньому. Трошки голками. І в духовку. 180 градусів. До години подивимося. Будемо дивитися. Так я не буду казати. Ми все дивимося на ваш погляд, чи вона готова, чи ні, вона дасть знатися. В духовку. І результат покажу. Так як я недавно показував відео. Це вже прийшло 4 дня. Вчора я витягнув наше м'ясо, кури, щоб стекли, вони висохли. Сусідка принесла ще шинки. І ми сьогодні коптимо. Ось така коптілка. Бачите, регулятор в мене отут, якщо сильно жарко, ми кидаємо трошки більш сиріші. Ще маємо такі заслив маленький, можна кидати. Бачите. А так у нас йде фруктові. Можна бук, можна дуба, можна граба. Хто як кому. Але щоб заодно я ще, бачите, поставив каструлю, ще звару курям картоплі малої. І результат не показав, як той, повісив. Ну, коротше, повісив я, бо сам поки впорався, поки розпалив, так як зразу пішов дим туди, так як не прогріта земля була. А зараз, бачите, воно йде і без нічого. А це парує, бо у нас мороз, і парує, висихає земля. Мокра була, замерзла. Ну а тут у нас, бачите, отакий макар коптілки. Тут воно у нас є. Трошки і видно. На гачках. І пішла
І так цілий день треба буде регулювати температуру. Дехто питається, каже, як регулюється. От так, як я вам сказав, ні, то трошки удички, якщо бачиш, що вже вітам йде добре. І ще багато казали, там можна було на 2 метри чи 3 метри, а я зробив на 5 метрів. Бачите? Чому далі, поки земля то прогріється, менше йде такої жари, бачите, а більше диму, поки вона дойде туди. І вийшло непогано, зразу кажу. Зараз ми накидаємо отаке. Дрова поки розпалили, це тільки розпалили. Зараз розгориться трошки, бо охота цю лунку знизу пропалити добре, щоб вона висохла. І буде димити сам. А потім накидаємо. Можна результат зараз подивитися. Трошки вкинемо цього і зараз буде ще більше. Трошки. І гляньте, дим йде добре. І температура, бачите, тримаю нормально. Руку потримав, бачу, що в мене є. Це така коптілка раніше була на холодного копчення. Електричне, там давалися тирса спеціальна. Електрика тільки ганяла дуйку та й все, воно помало горіло. Коротше мені, як то кажеться, вроді і процес для риби був би, але цілий день там краще. Зробив дирку догори. І тут більше можна влізти. Там як крючки прицепити і так, і суперово. Хоч можна в прості бочки, але на майбутнє треба, правда, мурувати. Помурував, накрив зверху бляхою і все, і буде суперово. А так наш результат я вам покажу вже в кінці, як, що до чого. Також колбаси будемо робити. Ну, це тільки могло би тільки відео бути так, бо вже м'ясо засолили. Як то кажуть, не марнували, а засолили. І будемо, мабуть, сьогодні начиняти. Ну, а там, хто копчені, дівчата хочуть, щоб в духовці спекти. Буде по-домашньому. Зробимо і так. Копченого багато теж не дуже. Що дітям, що так, це чуть-чуть попробувати. А копчене одне, це трошки шкідливе, щоб ви знали. Але раз на праздники ми попробували та й все. От такого копчення. Чересчур теж не треба, як то говориться. Ну і от такий у нас дим. Вітру немає. І йде, робота йде. Пишіть теж, як ви коптите. Хоч переважно все. Був я і на Херсонщині, на бочці люди не мали професіональну. Потім пішли професіональну рибу коптили на продаж. Той саму мойву, ну і багато чого. То робили вже такі добрі стирси самої. Непогано, як то кажеться, було. Був мирний час. І це можна було, і, як кажеться, і святкувати, і все. Ну, зараз такі свята, просто що, як то кажеться, є такі обичаї. Ми будемо підтримувати їх, поки живемо. Так і привчаємо своїх внуків, дітей. Решта подивитись, як скоптиться. Ну, це до вечора не будемо відкривати, бо я закрив добре. А знаю, коли, що до чого. І наше копчення вже доходить почти до закінчення. Я вже нижню свою зняв. Ось так спеклася наша домашня колбаса. А пахне як супер. Ну, будемо пробувати. Але пізніше. Зараз можу тільки показати, розрізати, яка вона. Середину. Супер. Ось така. Супер. Домашня колбаса. Малобюджетна. Своє домашнє, що хліб, що колбаса. І так, зараз онукам поділи. І вони, як то кажеться, знімлять пробу. Далі дивимося. Ось така система. Оп, бачите.
І зараз буду знімати верхні. Коптиться непогано, добре. От такі півники наші, трошки м'ясо наше. І остальне знімемо. І буде на свята. І також свій хліб. Щоб були одинакові. Так. Печемо свій хліб. Зимою переважно печеться, а весною, як роботи більш такої, то ми і купляється. Ну, поки з мока печемо. Ні, купиться ще. Менше йде. Чим купчого. Це внук теж їсть. Це внук Бодя, Богдан, львівський пацан. Так, о, як індиєць. Зараз підійде і в духовочку. Зараз в духовці. Дивимося. Ковбаса. І такий хліб наш ще свій домашній. Бачите, спікся з нашої муки, я вже показував. І печемо вже давно. Особливо 90-ті роки цілий рік пекли на Херсонщині. Ну а тут, щоб трошки зекономити пару копійок, так як у нас до 500 гривень у неділю йшло на хліб купляння, і ми вирішили, щоб своїм не пекти. Через день на нашу 10 чоловік сім'ю якраз 3 хлібині йде. Отак якось. А так хочеться миру, щоб хлопці наші не гинули. Так як показує вроді тут у нас і мирно все, але воно не так. Все рівно не це вже празднування, як я казав, святкування, як було колись до війни. Люди, хай кожен скаже, людина старалася, людина цілий рік робила, щоб відсвяткувати, а тут не це діло. Ну, але ми все рівно підтримуємо традиції. Різдво є Різдво, Новий рік є Новий рік. Ну і водохреща саме собою. Всім здоров'я, Україні перемоги. Пишіть, як ви робите, коптите, жарите, рецепти свої. Буде інтересно. Це прості від себе, просто на смак. Люблю на смак. Заморочення немає, тому що багато м'яса немає. А що зробив, то і показав вам. До побачення.